Moab, when he saw the Israelites encamped in his vicinity, Цар Моавський, коли побачив, що ізраїльтяни затаборували в близькості до їхнього царства, sent for Balaam to come and curse them. Послав по Валаама, щоб той прийшов і прокляв їх. That's Numbers 22 to 24. Це числа 22-24. And Joshua 24:9. І Ісус з 22 по 24 главу Ісуса Навина 24:9. Because of this hostile attitude, І через те, що ми були так вороже налаштовані, Israel was told to exclude them from the congregation to the 10th generation. Ізраїлю було наказано виключити їх, тобто уникнути їх до 10-го покоління. And to maintain a coldness and indifference toward them forever. І було наказано зберігати прохолодні стосунки з ними і байдужість на віки вічні. Deuteronomy 23:36. Повторення закону 23:36. And Nehemiah І 13:1. книга Неємії 13:1. Now the prophets often denounce them as a type of God's enemies. А пророки часто використовували Моав як символ ворогів народу Божого. In these two chapters, obviously. І тут в цих двох главах також безперечно. Also Isaiah 25:10. І також в Ісаї 25:10. Jeremiah 9:36. Єремії 9:36. Jeremiah 25:21. Там же 5:21. And Ezekiel 25:8-11. І Єзекіля 25:8-11. Now, some of the Jews who fled Jerusalem when Nebuchadnezzar invaded, деякі з євреїв, які втекли з Єрусалиму під час Наусара, took refuge in Moab. Вони шукали для себе прихистку в Моаві. But they returned when Gedaliah was appointed governor. Але повернулися, коли Геділіал, да, чи як його там, я не пам'ятаю, як його звати. У Єремії 40 глава, 11-12 вірш, коли призначено було губернатора. Jeremiah 40:11-12. І Єремія 40. Также и в Иудее, и во всех странах услышали, что царь Вавилонский оставил часть иудеев и поставил над ними Гадолию, сына Ахикама, сына Сафана. И возвратились все эти иудеи из всех мест, куда бы были изгнаны, и пришли в землю иудейскую, к Гадолии, в массифу, и собрали вина и летних плодов очень много. All right, so he begins by seeing that Isaiah sees the people of Moab weeping. Починається з того, що Ісая бачить, як народ моавський ридає. They're going to the high places. Вони звертаються до місць поклоніння на горах. Those are their places of worship. Тобто там, де вони поклонялися божкам. So they're going there to weep over what's happened to their nation. Ідуть вони на ці високі місця для того, щоб оплакувати долю народу свого. They wail out loud and shave their heads and their beards. Тут сказано, що вони піднімають голос, свій голосять, а на головах у них лисини і обстрижена кожна борода. All because of the destruction and woe that's come upon them. І все через руйнування і горе, яке їх спіткало. Isaiah in verse 5 shows some tenderness for them. Виявляє до них таке ніжне співчуття. He has some sympathy. Він виявляє симпатію. We're not sure exactly why. Ми не зовсім, я не впевнений, чому саме. Just because he sees such suffering and destruction on these people. Він бачить стільки страждання, стільки руйнування, яке вони потерпіли. So we should be, if Isaiah can be
sympathetic towards the Edomites. Якщо Ісая може виявляти симпатію Едому, вірніше, якщо Єремія може виявляти симпатію Едому, we certainly ought to be able to be sympathetic to the suffering among even our enemies. А Ісая до Моава, то безперечно і ми можемо виявляти певну симпатію по відношенню до наших ворогів, коли вони потерпають. Verses 7 and 8 tell us even those who escape from the land are going to be destroyed. Говорять про те, що ті, хто втечуть із землі, навіть і вони не уникнуть знищення. And verse 9 is a vivid picture of the blood that would flow from the slain. Вірш 9, така, знаєте, аж надто яскрава картина, як вся земля наповниться кров'ю убитих. So in chapter 16, 1-5, 16 глава з 1 по 5 вірш. the exhortation is made for them to seek again an alliance with the house of David for deliverance. Вони закликані до укладення альянсу з домом Давидовим, і що це може дарувати їм порятунок. So their only hope is submission to the house of David. Єдина їхня надія – це покора дому Давидовому. So they send lambs there, verse 1. В першому вірші сказано, що вони мають послати вівці. Which was a customary tribute, 2 Kings 3:4. І вівці являлися таким звичною даниною, що ми знаходимо в 4 книзі Царств 3:4. In making this appeal, they placed their state into the hands of Judah. Verse 3. Якщо вони це зроблять і ну якби от таким чином вони звернуться, то віддадуть себе в руки Юді. And so in verses 4 and 5 we seem to have a reference to the time of Christ. В 4-5 віршах посилання на часи Христа. На дні Христа. In mercy the throne will be established, and the one who sits on it, the tabernacle of David, judging and seeking justice. Сказано, що буде утверджений милістю трон і засяде на ньому у правді в наметі Давида суддя, що дбатиме про правосуддя. So that sounds like a reference to the time of Christ. Це схоже дуже на посилання на дні Христа. Of course, he's writing this not to warn Moab as much as good. Пише він, говорить ці пророцтва не стільки для того, щоб порятувати Моаб, скільки для того, щоб втішити Юду. So in 6-12, 6 по 12 вірш. Moab will be made desolate because of her pride. Буде спустошений через гординю свою. In verse 6, В 6 вірші. I'm sorry, in verse 8. Вибачте, в 8 вірші. He speaks about Sibna. Він говорить про Сівму. The vines of Sibna. Говорить про виноградник Сівми. It's an area that was well known for its wine grapes. Це територія, яка була надзвичайно відома винним сортам винограду. The wine from this region was on the table of kings throughout the earth. Вина, виготовлені з винограду їхніх сортів, прикрашали столи царів. But God destroys the vineyards. Знищує ці виноградники. And so tears will be shed because the harvest is no more. І сльози будуть пролиті, 9-10 вірш, бо врожаю більше не буде. Their prayers will not avail them anything because they have not been servants of God, verse 12. Їхні молитви не матимуть відповіді через те, що вони не Богові служили, 12 вірш. They had their false god, Chemosh. У них був свій язичницький бог, якого назвали Кіміш. And so their prayers are empty. І молитви їхні безглузді. And 13 and 14 gives us a time frame for the destruction of Moab. Вірші вказують на часові рамки, в які буде зруйновано Моаб. It's going to be within 3 years.
Станеться це в межах 3 років. And that would be reduced to a very small, feeble amount of people. І порятовано буде, ну, взагалі, дуже незначна кількість людей. All right, chapter 17 outline. 17 глава і 17:1 to 11. А, Б, В, Г, Д, Д. Так? Is the oracle concerning Damascus and Israel to the north. Пророцтво стосовно Дамаску і Ізраїля, північного царства. Oh, let's see. How do you figure out kilometers? Kilometers? Mile. How do you convert miles to kilometers? 1 kilometer, 1 mile is 1.6. All right, so we multiply miles by 1.6. Yeah, that would be kilometers, roughly. 216 kilometers. Uh-huh. Okay. Now Damascus Дамаск is said to be the oldest continually inhabited city вважається найстарішим the world. населеним містом у світі. Its history dates back to the days of Abraham. І історія його тягнеться ще з днів Авраама. Genesis 14:15 and 15:2. Буття 14 глава 15 вірш і 15 глава 2 вірш. It's located on the fertile plain east of Mount Hermon. І розміщене місто на достатньо родючій землі по східну сторону схилу гори Хермон. On the edge of the Arabian desert. На краю Аравійської пустелі знаходиться Дамаск. And is about 216 kilometers northeast of Jerusalem. І знаходиться він десь на відстані приблизно 216 кілометрів на схід, на північний схід від Єрусалиму. Які ссылки? What's she asked? Genesis 14, 14. 15 and 15:2. Буття 14:15 і 15:2. All right, so in verses 1 to 3, У віршах з 1 по 3 sets forth the destruction of Syria and Israel. сказано, що це пророцтво про знищення Дамаску і Сирії. Дамаску і Ізраїля. Verse 2 Другий вірш refers to the land east of the Jordan where the 2.5 tribes of Israel settled. Говорить про East of Jordan. говорить про територію, яка знаходиться на схід від ріки Йордан, і там розміщені два Ізраїлеві племені. And Ephraim's defenses, that would be Israel's defenses, are destroyed and her glory is departed. Сказано, що твердиня Єфрема зникне і слава в них буде забрана. In verses 4 to 6, З 4 по 6 вірш are concerned with Ephraim's destruction. говориться про знищення Єфрема. 3 figures of speech are used to describe the small remnant that will be left in Israel. І використовується тут 3 такі ілюстрації, які говорять про те, скільки, як мало залишиться ізраїльтян. First, Перше, their glory of Jacob, that would be Israel, would be made thin like a person who is starving or very ill. сказано, що слава Якова, тобто Ізраїля, що вона буде подібна тому, як худне людина, дуже швидко
схудло. Second, like a man gathering and reaping grain in the field. А друга ілюстрація, що вони будуть немов би жнець, який збирає збіжжя на полі. And third, А третє is a picture of an olive tree with 2 or 3 olives way up in the top. ілюстрація, в якій використовується оливкове дерево, в якого там пару ягід, ну буквально аж на самому вершечку дерева. Or 3 or 4 way out on the end of the branches. Або геть зовсім там пару штук на краю, на самому кінці гілки. So God is pointing out the doom of God's enemies. Бог вказує на таку на погану долю ворогів Божих. And those who try to thwart God's purposes on the earth should be beware. І ті, хто намагаються зашкодити Божим намірам тут на землі, їм потрібно стерегтися. Verses 7-8 indicate that some shall return from their place of captivity. 7-8 вірші говорять про те, що дехто з них повернеться із полону. But they will no longer look to idols. Але більше вони не будуть шукати поклонятися ідолам. But they will look to their true creator, the Holy One of Israel. І звернуться до істинного свого Творця, до Святого Ізраїлового. In verses 9 to 11, Вірші з 9 по 11 is a further description of the judgment. Це подальший опис суду. And tells us the reasons for it. І там сказано про причини цього суду. The cities will be destroyed because they had forgotten God. Міста будуть понищені через те, що вони забулися Бога. They had catered to the world. Вони звернулись до світу. Which is a fatal mistake. І це була смертельна помилка. Sometimes the church can be tempted to do a similar thing. Часом церква може мати подібну спокусу. It's not a good idea. Це не хороша ідея. Can't compromise with the world. Не можна йти на компроміси із світом. Look at verse 11. Дивіться вірш 11. He talks about planting. Тут він говорить про рослинництво. They're doing a lot of work for their gardens. Він каже, що багато вони трудяться на своїх полях. But they will get nothing from it but sorrow and grief. Але врожай, який вони збирають, це смуток і горе. Then in 17:12 to 14 we have point F in the outline. З 12 по 14 вірш 17 глави у нас The annihilation of Judah. знищення, говориться про знищення юдиних ворогів. 17:12 to 14. 17, 12, 14. The enemies are going to gather together, but God's going to disperse them. Вороги зберуться разом проти них, але Бог їх розпорошить. Up to this point, Assyria has been the great smoke. Аж до цього моменту Асирія has been described, referred to вона as great описувалася, smoke. Асирія описувалася як велика хмара, або великий дим. But now he predicts the destruction of Sennacherib's army. А тут він пророкує про знищення армії Сеннахериба. And his destruction of his army came at the height of his power. І знищення його армії прийде на вершині величі його. That's when 185,000 soldiers were killed in one night. Це саме тоді, коли 185 тисяч солдатів загинули за одну ніч. And he withdrew, never to return. І він вирішив, він повернувся назад і вже більше не йшов 20 years later, на Юдею. Через 20 років після цього. he was murdered by his sons. 20 20 years later. Його вбив його власний син.
Isaiah 37, 36 to 38. Ісая, книга пророка Ісаї, 37 глава, 36 по 38 вірш. So he says, in the Сина evening, його you may see the wicked winning. І тут сказано, що увечері ти можеш бачити, як лихі люди, як вони перемагають. But in the evening, or in the morning, Але вранці he will be subdued ти бачиш, що ворог твій впокорений and gone. і що він втік. Це 17-14. 18:1 to 7 is a prophecy concerning Ethiopia. 18 глава з 1 по 7 вірш пророцтво про Ефіопію. Now it seems that this prophecy comes Дуже схоже, що це пророцтво as a response to the arrival in Jerusalem of messengers from Ethiopia and Egypt. що воно дане як реакція на появу в Єрусалимі посланців з Ефіопії і з Єгипту. No doubt they were conferring with Judah on the Assyrian threat. І безперечно ці посланці консультувалися з Юдою стосовно загрози з боку Асирії. And Judah was no doubt seeking their help. А Юдея, безперечно, як ми знаємо, Юдея шукала допомоги з боку Асирії. The children of Israel from this time until their destruction by Babylon, from time to time, sought the help of Egypt. Народ ізраїльський впродовж великої частини своєї історії, включаючи цей період, вони часто зверталися за допомогою до Єгипту. So Isaiah pronounces a woe to the land shadowed with buzzing wings. Verse 1. В першому вірші Ісая проголошує горе краю дзвінкокрилому. They send ambassadors by the sea. I'm sorry, but they send ambassadors by the sea, even in vessels of reed on the water. Він каже, що прислали вони послів своїх на човнах папірусових по поверхні води. So that rustling of wings. І от знову цей вітер. Some people believe that's a reference to all the insects that are down there in Ethiopia. Окей, Verse 1. А перший вірш, багато хто вважає, що цей дзвінкокрилий край, що це стосується надмірної кількості всіляких там комах, які населяють територію Ефіопії. Типу там саранча. Others see it as the like locusts, probably. Well, just they have all kinds of insects. Просто там дуже багато різних там комах. Багатий комахами край. Flies, mosquitoes, мухи, москіти, locusts, саранча. Insects we don't even know what they are, flies. Всякі там мухи, яких навіть ми не знаємо, як вони називаються. Others, though, think it may be a reference to the sails from all the boats on the rivers that would rustle in. Але інші вважають, що можливо це посилання на паруса, на вітрила кораблів чисельних, які мала в розпорядженні Сирія. They have three major rivers. Там в тому регіоні три, в Ефіопії було три важливі ріки. The Blue Nile, the White Nile, Блакитний Ніл, Білий Ніл and the Akbara. І Акбара. So the nation and the world are advised or informed of the impending catastrophe coming on Assyria. І народи світу, вони застережені, вони в курсі величезної загрози, яка йде з боку Асирії. And it's depicted in the figure of a grapevine ripe with fruit that's suddenly destroyed. The vine is, the grapevine is, Assyria is depicted. Yeah.
Асирія тут описується як велика виноградна лоза, яка обсипана плодами, але яка буде скоро знищена. What? I guess they are too tired now. They think they're tired. They should try being me. Ви думаєте, що ви втомилися? Попробуйте побути мною. You only got 2 hours. 2 години. And you get a short day tomorrow. А завтра у нас короткий день. Да. No, they gotta stay here till 6 o'clock. No, I don't have to though. I get to rest. Зато у мене короткий день. Відпочину. А ми завтра скільки? На 10 годину? Okay, class will start at 11 tomorrow. There will be chapel at 10 o'clock. And the class will Просто шумом то може прийти на 11. It'll start till 11. It'll start at 8:30. You're kidding. When did that start? А коли це у вас така почалася практика? Інтересно. Не 8:30. У нас с этого года мы только первый год учимся. This year. Well, that's because they have Terry at 3 o'clock. Why not? Завтра 4 просто. So we have just 30 minutes of lunch break. And we go till... І до 3, да, на заняття? Да, 14:45, да, десь? да. Oh, it starts at 3. I thought it started До at 2. 15:03, да. Or I thought we went, stopped at 1, so they had 2 hours. Well, they figured that because of the time difference, it's better to to start later and then go without just with a little break. To start with Terry. All right, so I need to be here at 10:30 tomorrow. 10:30. Okay. В 10:30 завтра, коротше, Дентон прийде. Ну, в 10. Well, then we really need to keep moving on then. Насправді нам дійсно потрібно тримати такий ритм достатньо сильний. Ну, Now, this is a picture of Assyria that was about to be broken. Тут зображується Асирія, яка ось має бути зламана. Egypt and Ethiopia were in fear of an invasion by Assyria. Єгипет і Ефіопія бояться вторгнення сирійського і загарбання. And then the ravenous birds and beasts are pictured as spending summer and winter on the flesh of the Assyrians. And that's verse 6. 6-й вірш говорить про те, що птахи будуть там влітку і взимку. Це означає, що руйнування Асирії буде таким довготривалим процесом. And then the Ethiopians are going to bring a gift in verse 7. В 7-му вірші сказано, що принесений буде дарунок для Господа від Ефіопії. So then we have a burden against Egypt. Далі 19 глава, суд над Єгиптом, або пророцтво про кару на Єгипет. (19:1 to 24). 19:1 до 24 віршу. Isaiah is trying to emphasize to Judah the foolishness of making an alliance with Egypt. Ісая вказує на нерозумність Юди в намаганні укласти альянс із Єгиптом. Egypt cannot protect itself, let alone anybody else. Єгипет сам себе не може захистити. Кого він ще зможе захистити? And so now the children of Israel are going to the very place of their original bondage, seeking help. А тепер же діти Ізраїлеві повертаються до місця свого рабства для того, щоб там їм допомогли. In verses 1 to 4, Лише з 1 по 4 the Egyptians are threatened with confusion. єгиптяни
цим якби заплутаністю ситуації, вони налякані. He says he'll have Egyptian fighting against Egyptian, verse 2. І він каже, що єгиптяни стануть проти єгиптян, в другому вірші. He's going to destroy their council, verse 3. В третьому вірші сказано, що він знищить їхню раду, ну тобто уряд їхній. After Sennacherib's army was destroyed at Jerusalem, Після знищення в передмісті Єрусалиму, and they then become overconfident because the yoke of paying tribute to Assyria was removed. Єгипет себе відразу відчув набагато легше через те, що оцей тягар, оце ярмо данини, яка була на них накладена до цього, він послабився. So God's going to bring civil war on Egypt. І тут говориться про те, що Бог побудить єгиптян до громадянської війни. They'll turn to their idols, but to no avail. Вони звернуться до ідолів своїх, але користі з цього жодної не буде. There will be a question? No. They're making fun of me. Making fun of who? Of me. Oh, you getting sleepy? Yeah. I understand. No problem. I can go on. We should have stopped, got you some coffee. No, fine. So there's a material depression which falls all over Egypt. Ця 5 to 10. депресія така матеріальна спікає весь Єгипет з 5 по 10 вірш. The Nile River dries up. Сказано, що Ніл пересихає. And when that happens, the fertility of the land dries up. І коли це стається, то земля втрачає свої родючі спроможності. Have you ever seen a picture of Egypt from the sky, from outer space, or an airplane? Ніколи не доводилося бачити знімки, супутникові знімки Єгипту. На спутник нет. Я don't have a satellite. No, but the internet does. Але в інтернеті є. Books, Bible atlases. Можливо, ви бачили в книгах там, чи в біблійних атласах якихось. Egypt, remember, is desert. Ви пам'ятаєте, це ж пустеля. The only vegetation is along the Nile River, if you ever get the opportunity to see a picture like that. Спостерігається вздовж долини ріки Ніл. Це ви можете побачити на фотографії. Every year the Nile floods. Кожного року Ніл виходить з берегів. They would plant their crop, plant their seeds. І тоді вони відразу після повені вони починають там сіяти зерно. But if the Nile is dried up, there can be no crops. Але якщо Ніл виснажений, пересихає, то тоді нема, врожаїв у них практично там немає. They found an inscription at the first cataract of the Nile. First Cataract, What's where the cataract? rapids, like rapids are like a cataract. You know, where it's very rocky and it's. Окей. Біля одного з порогів ріки Нілу знайшли такий напис. I knew the word. Yeah, okay. So this inscription said, І цей напис ось що говорив. I was in distress on the great throne and was in affliction of heart. Я був засмучений великим престолом, і серце моє засмутилося. For in my time the Nile has not overflowed for a period of 7 years. Бо за дні мого правління Ніл не виходив з берегів впродовж 7 років. There was scarcely any grain. І ледве у них було хоч якесь зерно. Fruits were dried up. Фруктові дерева, плодові дерева And повсихали. everything which they eat was short. І все, що в них було, якийсь провіант, його дуже мало було. Every man robs his neighbor. І кожен крав у свого сусіда, у свого ближнього. The number 7 ring any bells? Число 7 вам на щось вказує? Довершенность. Perfection. Number.
some kind of protection. Yeah, but concerning the Nile А то, що стосується Нілу and famine. і голоду. Ну 7 лет была засуха, 7 лет этот, как его? Иосиф. Joseph. So apparently 7-year droughts were not uncommon. Тому, ну, по крайній мірі, оці 7-річні засухи не були чимось незвичним. Or at least must happen, you know, time to time. Ну, можливо, відбувалися, вони, можливо, були час від часу траплялися такі засухи. 11 to 15, all the political counsel in Egypt is to fail. З 11 по 15 вірш говориться, що всі спроби якось домовитися в Єгипті, вони приречені. He names the princes from several key cities. Він називає князів із ключових міст. So he's referring to the leadership of the country. Тобто він посилається на лідерів країни в цілому. All of Pharaoh's advisors І всі фараонові радники are giving failing counsel. Вони дають поради, які ні до чого хорошого не призводять. Unemployment and famine stalk the land. Безробіття і голод просто заганяють країну в тупік. Their perverse spirit and worship of idols meant they could accomplish nothing. І своїм виверненим розумом і поклонінням ідолам вони нічого не спроможні досягти. And there's no work. Немає що робити. Немає роботи. So somebody made this following statement. No nation can worship idols, drink, fight, and spend itself into economic security. Є такий вислів, ну, хтось сказав, що жоден народ не може поклонятися ідолам, пити, битися і якби розтрачати все, що в нього є, і таким чином досягати економічної стабільності. So in that day, Egypt will be like unto women, verses 16 and 17. І сказано в 16 і 17 віршах, They be low in spirit. втрачаючи битву за битвою, вони втрачатимуть дух. And the mention of Judah І згадка одна про Юдею would cause them to tremble in fear. змусить їх боятися і трястись. So they become like a woman who is afraid. Єгипет стає ніби жінка, яка боїться. They're afraid of God. Не бояться Бога. So in that day, 5 cities in the land of Egypt shall speak the language of Canaan. Того дня сказано, що 5 міст єгипетських розмовлятимуть мовою ханаанською. Probably not literally 5 cities. Ну, ймовірно, це стосується не буквально там якихось 5 міст. But indicating that a substantial number of Egyptians will be turning to the Messiah. Але вказує на те, що достатньо велика кількість єгиптян звернуться до Месії. Speaking the language of Canaan was to speak the language of the Jews. Говорити мовою Ханаану – це однаково, що говорити мовою євреїв. And in that day there will be a pillar, verse 19 to 22. 19-22 вірш говорять про те, що серед тих днів, в ті дні постане стовп або вівтар. So the Jews who wrote the Septuagint Євреї, які написали Септуагінту, seems to be what's referred to here. Схоже, саме на них тут посилання. So this was fulfilled in the days of Onias, В смысле посылание на них? high priest. What do you mean, like it's a reference to them? Huh? It's a reference to the translators of Septuagint.
Ну, типа здесь написано обращение, что типа будет переводчиком, что не знаю. It could have a reference to that, yeah. Да, ну, може бути, що тут це посилання на майбутній переклад, ну, на тих, хто перекладуть ну, стануть авторами перекладу Септуагінти. But then in 160 BC, В 160 році до Різдва Христового, the high priest Onias IV первосвященник Оній IV fled to Egypt from Palestine. втік до Єгипту з Палестини. He then asked the Egyptian Pharaoh for permission to build a temple like the one in Jerusalem. І він попросив єгипетського фараона дозволу побудувати храм, подібний храму в Єрусалимі. Actually, it wasn't Pharaoh, it was Ну, вірніше, там не фараона попросив, а it was a Ptolemy. Птолемея. Царя Птолемея. And he is said to have pointed to this passage to show to King Ptolemy. І кажуть, що, ну, історики стверджують, що він саме на це місце в Писанні вказав Птолемею. And so they built a temple in Як Egypt, аргумент. І тому в Єгипті було побудовано храм, complete with priesthood, в якому було, який супроводжували daily священники, sacrifices. і там приносили щоденні жертви. And when the temple in Jerusalem was destroyed, І коли знищений був храм в Єрусалимі, Titus destroyed this one in Egypt. Тит знищив цей такий же самий храм і в Єгипті. Now the language on these pillars and altar were signs signifying that Jehovah was the God of the Egyptians. In Isaiah? Yes, in Isaiah. У Ісаї сказано, що на цьому вівтарі і на цьому стовпі написи, які свідчать про те, що Єгова є царем Ізраїля. Богом Ізраїля. And that's verse 20. 20-й вірш. So through the gospel, God is going to smite Egypt and then heal Egypt. Тому завдяки Євангелії, чи шляхом проповіді Євангелії, Господь зцілить єгипетську землю. And in that day, there's going to be a highway, verse 23, В 23-му вірші from Egypt to Assyria. сказано, що буде бита дорога, ну так як шосе, да? З Єгипту в Асирію. Under Alexander the Great, За часів Олександра Великого, as well as the kings of Persia, власне, як і за перських царів, Egypt, Judah, and Assyria lived peaceably with one another. Єгипет, Юдея і Асирія жили між собою достатньо мирно. And there was a lot of commerce between Assyria and Egypt. І між Асирією і Єгиптом здійснювалося багато торгівлі. But this also signifies a fellowship that exists between former enemies. Але це також тут же ж говориться про дружбу між колишніми ворогами. And now it can exist through Christ. Яка тепер уже можлива, врешті-решт, в Христі. Aren't the Coptics one of the oldest churches in existence today? Egyptian Coptics. Копти, єгипетські копти, здається, ну, мабуть, найстаріші гілка християнства із існуючих зараз. Так. Що таке копт? На русском. They don't know what that is. Oh, the Coptic Church is one of the 5 Eastern churches. Це коптські церкви, це там було 5 східних церков.
The Orthodox Church has 5 patriarchs, I believe, right? Istanbul. Здесь свои, что ли? Це стосовно Східної церкви, там 5 патріархів у них. Стамбульський патріарх, Константинопольський. Cairo, maybe. Каїрський, по-моєму, здається. Athens. Афінський. Can't think of the other 2. Вообще-то они изначально были христиане все. Ну, з самого початку, да, але потім, ну, понятно, Но мы що просто захватили. хтось там, да, хтось вдарився там в аскетизм, там, чи ще кудись. But the Coptics are Копти, Christians in Egypt. це, ну, якби християни в Єгипті, єгипетські християни. And how many Christian churches exist in Egypt? А скільки християнських церков взагалі в Єгипті існує? I'm guessing not very many outside the Coptics. От, ну, крім коптів, мабуть, взагалі там християн немає в Єгипті. So the point is, when he's talking about a church in Egypt, коли говориться про церкву в Єгипті, ну, якби, because verses 24 and 25 seem to 24-25 вірші, схоже, seem to point to the universal conduct of religion that could only happen under Christ. вказують на такий, на таку організацію релігії, яка можлива тільки в Христі, чи, ну, під Христом. Ще не було. День простоять до ночи продержаться. If you go back and study the history of the church, Якщо ви присвятите час і дослідите історію церкви, Egypt, Israel, and Assyria are 3 areas where you find some of the earliest missionary work done by the church. саме в Єгипті, Israel and Assyria. Єгипет, Ізраїль і Асирія – це саме ті території, куди і відправилися найперші місіонери в історії церкви. In the 4th century AD, В 4 столітті нашої ери parts of the scripture have been translated into more than one of the Egyptian languages. частини писання були перекладені на один із, на більш ніж, ну, на кілька навіть єгипетських мов. In the 5th century, В 5 столітті Christianity was the dominant religion of the land. християнство стало домінуючою релігією Єгипту. And it's still present. The Coptic religion is still present in the at the end of the 20th century. Ну, і навіть, бачите, до кінця 20-го століття, ну, до кінця 20-го, до початку 21-го століття коптське православ'я, воно досі там існує. On the Euphrates River, На ріці Євфрат, on the great road between Antioch and на великій дорозі між Антіохією this other apparently well-known city, і цим іншим, ну, на той час відомим містом, they found a building that was used for the church to meet in that dates back to the year 232. Знайшли будівлю, в якій збиралася церква, і ця будівля датується близько 232 роком нашої ери. And it said there's still a number of Christians in that area today. І кажуть, що в тому регіоні і досі багато, ну, віруючих християн. You had people from Egypt, Libya, and Mesopotamia present on the day of Pentecost. В день П'ятидесятниці в Єрусалимі були люди, які приїхали з території Лівії, Месопотамії і Єгипту. So at least a portion of this prophecy is about what will happen under the church. Тому, по крайній мірі, частина цього пророцтва вказує на те, що станеться, ну, в дні існування церкви. Look at Daniel chapter 2. Даниїла 2 главу відкрити, подивіться. Are you familiar with the prophecy in Daniel 2? Ви з пророцтвом із 2 глави Даниїла знайомі?
Nebuchadnezzar has a dream and he's frightened. He wants it interpreted. Навуходоносору сниться сон, який його лякає, і він просить, щоб йому його розтлумачили. The dream was this: he saw a statue. І ось чому був сон. Він побачив велику статую, With the head of gold, у якого голова була золота, chest and arms of silver, руки і груди срібні, belly and thighs of brass, черево було із міді, legs and feet iron and ноги clay mixed. і ступні глиняні. Stone was cut out of the side of the mountain, struck the image on the feet, and destroyed it. І камінь скотився з гори, ударив цього боввана і знищив його. Then it grew into a great mountain and filled the І earth. потім цей камінь виріс, став великою горою, яка заповнила собою всю землю. You remember Daniel's interpretation of that dream? Пам'ятаєте, як Даниїл розтлумачив цей сон? Ну, что это годы правления его. Годы правления его и дальнейшие. It's talking about the reign of this king Это and others. большие, как Это которые там были Вавилон, греки, римляне и да. не помню кто. Вавилон, Вавилон, Вавилон. Египет и Я знаю, что последний был греки и Egypt, Greece and Rome. Вавилоняне и Не Єгипет, Египет. Babylon, Вавилон, Medo-Persian, Медоперси, а Медоперсы это Greek. медные как раз и греки. and Roman. греки і Рим. А кто были первые золотые? Who was the gold one? Но был Вавилон. Gold was Nebuchadnezzar. Навуходоносор. А ну Вавилон, да, который был? Сейчас. Первый Вавилон, А Рим? потом, А Рим самий останній. Now the image, the stone that struck the image on the feet, destroyed it and grew into a great mountain. Look at verse 44. Подивіться 44-45 вірш, друга глава. Там говориться про той камінь, який став великою горою. Друга глава Даниїла, 44-45. И в дни тех царств Бог небесный воздвигнул царство, которое вовек не разрушится. И царство это не будет предано другим народам. Оно сокрушит и разрушит все царства, а само будет так, как ты меня отторгнут был от горы руками и раздробил железо, медь, глину, серебро и золото. Великий Бог даст знать царю, что будет после этого, и верен этот сон, и точное истолкование его. All right, so that stone represents the kingdom God would establish. Представляє собою це царство, яке засновує. And it was going to break in pieces and consume these other kingdoms. І воно розіб'є на шматки, воно пожере, це царство, воно пожере всі інші царства. Where are these kingdoms today? А де ті всі царства? They're all gone. Where's the church? А церква де? Still here. Вона все ще тут. So some of this that Isaiah was talking about in this chapter is messianic. Дещо з того, що говорить Ісая в цій главі, це месіанське пророцтво. Questions? Є запитання? Comment? Коментарі? Просто то есть все понятно, мы до этого проходили. А почему проходили? Що в Даниїла проводили? Церкви именно, ну, как разбирали, когда Says they've actually gone through this in the church, in the church and the Bible classes. Right. Okay. All right, well, let's take a Давайте short зараз break. трошечки перервемось.